Кого справді можна було б звинуватити у наслідуванні, то це наших іноземних гостей в шведську групу LOWE. Але враховуючи те, що вони схожі на десяток груп одночасно, з порівняннями будемо обережними. Вас, мабуть, часто порівнюють з Депешмот? Що ти сказав? Депешмот? Ми схожі на групу Абба. Перше на вечірці Showmania Live виступила іноземна група, але вже за тиждень виявилося ще не остання. Подробиці наступного разу. А завершував копіювальну вечірку дует паранормальних.